16-річний підозрюваний нині взятий під варту. Якщо його провину доведуть, йому загрожує позбавлення волі. Згідно з частиною 2 статті 153 Кримінального кодексу України, зловмиснику загрожує покарання у виді позбавлення волі від 3 до 7 років. Хлопець живе неподалік Красилова. У селі кажуть, до нього і раніше навідувались поліцейські. Але подібних витівок за підлітком не помічали. Живе підозрюваний фактично без батьків. Навчається в професійному ліцеї в райцентрі. 27 серпня 2017 року, близько 10 години, 16-річний зловмисник, учень ліцею, перебуваючи на стадіоні в місцевому місті Красилові, заманив 14-річного школяра дорогим телефоном, значить, на територію, значить, ліцею там біля кущів, де відбувся, значить, акт, попливий акт. Наразі поліцейські відкрили проти 16-річного підозрювального кримінальне провадження. Кирило Фільчаков, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.